Від початку року у Коломиї складено 63 адмінпротоколи на водіїв-порушників на суму 16 тисяч гривень, каже статистика ДАІ. Це стосовно ситуації на пішохідних переходах. Проживаючи у центрі Європи та маючи амбітні плани на майбутнє країни, ми ще й дотепер порушуємо елементарні правила дорожнього руху. Схожа ситуація практично у всіх наших містах. Впродовж 3 днів ми проводили експеримент. Побували і в ролі пішоходів, і за кермом автівки. І стояли, і ходили, і сиділи, і уважно спостерігали. Результат таки не на користь водіїв. Для прикладу, з 10 машин 2-3 не зупиняються перед зеброю. Студенти стикаються з цим найчастіше. Ви як пішоходи часто з таким стикаєтесь? Майже кожен день. А чому, думаєте, така проблема є? Нав'язаність водіїв. А ще ця проблема актуальна для молодих батьків. Вони змушені підлаштовувати свій робочий графік так, аби водити дітей до школи, особливо, якщо на шляху є пішохідний перехід. Боїмось, тому і водимо. Було б років 10, самі би ходили у такий час, а тепер, на жаль, боюся. Більшість випадків навіть у вечірній період навіть не зупиняється. Навіть на другу, третю. Не освітлюється у нас пішохідний перехід. Так? Ми живемо в районі Пако. Там пішохідний перехід взагалі ігнорують шофера, тому що він не освітлюється ввечері. І дитину пускати дуже небезпечно. Це не просто порожні слова та емоції. Цей факт підтверджують і даївці. За ненадання пішоходом русі переваги складається адміністративний протокол. Передбачена санкція у вигляді штрафу розміром 255 до 340 гривень. Цього разу даївці отримали від директорів міських шкіл звернення з проханням вплинути на водіїв, котрі не зупиняються перед пішохідними переходами. У нас дуже є проблема в цій ситуації в місті Коломия. У нас є навіть звернення з дирекції загальноосвітньої школи номер 8, інших шкіл, що водії зранку, особливо і в обідній час, не надають перевагу русі пішоходам, особливо це турбує, що не дають перевагу русі дітям. Даївці відреагували та одразу провели профілактичне відпрацювання. 101, 193, є 192. На зв'язку 191. Перевірка зв'язку, як мене чути. Чути добре. Особливих результатів відпрацювання не дало. Водії, бачать співробітника ДАІ та камеру, звичайно ж, чемно зупиняються. Хто буде в Європі чи в світі, не знаєш, це в обов'язковому порядку, завчасно потрібно зупинитися. Бачу, пішоходи хочуть перейти, я стараюся зупинитися далеко від пішохідного переходу і пропустити. Але пішоходи теж варті свого. То перебігають зебру зненацька, то тупцяють на краю тротуару туди-сюди, кажуть водії. Як водій не зупиниться? Водій може не зупинитися, коли ожеледиться і пішоходи самі нарушають, біжать, не зупиняються. Машина не може зупинитися відразу, як хочуть пішоходи. Але від законів нікуди не подітися. На зебрі пішохід – повний господар. І тут його найбезпечніше місце. Принаймні, так би мало бути. І так вимагають правила дорожнього руху. Пішоходи нарікають на водіїв, що ті не пропускають їх на зебрі. Водії скаржаться на пішоходів, що ті не вміють переходити через перехід. Проблема стара як світ. Напевно, існує ще відтоді, коли перша автівка зійшла з конвейера. Чи можна її викорінити найближчим часом? Я особисто сумніваюся. У чому причина? Та у нас з вами.